Мандрівники стартували з польського Перемишля. У Польщі два дні провели на колесах під дощем. На ночівлю спинялися в українських родинах, іноді ночували в кемпінгах, каже веломандрівник Сергій Толстіхін. Їзда дощем – це цікавий досвід. Насправді їхати дощем не так вже погано, як багато кому здається. В Польщі це відомий велошлях Грінвело. Ми проїжджали, тобто дуже зручна велоінфраструктура, коли ти їдеш окремою доріжкою або якимись сільськими дорогами гарної якості. Словаччина зустріла подорожуючих сонцем та розвиненою велоінфраструктурою. За словами мандрівника, родзинкою стало місто Кошице, де в той час проходив чемпіонат світу з хокею. Дуже сподобався словацький звичай, коли старшокласники, випускники шкіл, у них є така традиція, вони в певний день збираються в центрі міста, малюють такі величезні, як у нас вінетки в школі були, з обличчями однокласників, так наклеюють, і вони ходять по центру міста, гудять в різні гуділки, трещотки, шумлять так конкретно. І в людей просять гроші, причому вказуючи, що це на книжки, а всі знають, що це на різного роду святкування. Угорщина здивувала мандрівників тим, що на дорогах заборонено їздити на велосипедах, тому їхали зеленими шляхами, каже Сергій Толстіхін. Їх там було дійсно повно, безліч, і ми фактично не злазили з велошляхів. Тобто велодоріжки протяжністю там 50 кілометрів – це була норма, і ми фактично за три дні, поки їздили по Угорщині, толком ні разу не виїхали на дорогу. Ночували в кемпінгу. Мандрівка завершилася у місті Нірідьгаза, де зустрілися з людьми з української діаспори, котрі вперше започаткували в Угорщині українські класи. Зустрічалися з пані Юдит, вона голова об'єднання українців в місті Нірідьгаза. Легендарна особистість, людина, яка особисто для нас розвінчала деякі міфи щодо угорців. Одним з яких є те, що угорці там трохи недолюблюють Україну. З державного бюджету Угорщина дуже добре фінансує меншини. Наприклад, в Угорщині без проблем можна відкрити клас з українською мовою навчання. Під час поїздки мандрівники провели три зустрічі з українською діаспорою, де розповіли про зелений туризм на Поділлі. Велопричеп сонячною панелю привертав увагу місцевих та туристів, каже Сергій Толстіхін. Ми були в місті Бордейово у Словаччині, там підійшов чоловік, він з Австралії приїхав, дуже цікавився, фотографував, на відео знімав. Практика показала, що такого роду панель їй буде досить абсолютно покрити потреби цілої групи велосипедистів. Ми, до речі, вже зараз потихеньку плануємо десь на наступний рік, можливо, вже поїхати в меншу подорож, але ширшим таким колом еко-такий заїзд зробити. Наступна подорож тривалістю у 60 днів стартує наприкінці липня з Литви. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.